Про відносне зниження ворожої вогневої активності на фронті, принаймні у порівнянні з попередньою добою, офіційно звітує нині штаб ООС. Хоча спостерігачі ОБСЄ у своєму звіті за 23 вересня використовують цифру 889, узагальнюючи кількість порушень режиму тиші. Але варто зауважити, що місія кожен постріл рахує за порушення. Водночас інспектори говорять про щонайменше 160 потужних вибухів, які пролунали переважно на Донеччині. Найгарячіше було на Приазов'ї, де окупанти знову влаштували повітряне бомбардування українських позицій за допомогою дронів та на Світлодарському напрямку. Потужні стрілецькі і гранатометні обстріли в районі Новолуганського, зокрема, московити розпочали ще напередодні ввечері, а нині вдосвіта вдарили у бік позиції наших армійців ще й з мінометів. Загалом від старту п'ятниці на передовій відбулося вже 7 атак окупантів. Українські ж захисники, що тримають ділянку фронту безпосередньо перед тимчасово загарбаним Донецьком, відверто зізнаються, ні кінця, ні краю тій війні не видно. З передової на околиці Пісків повернула знімальна група Наталі Нагорної. Якби обирали найбільш розбите селище на Донеччині, то Піски в цьому конкурсі мали б усі шанси на перемогу. Найпобитіші стіни, найдірявіші паркани, вузькі стежки, з яких краще не сходити. Між покинутими хатами може бути що завгодно. Піски, як музей війни, просто неба, оновлення виставки, чи не щодня. Ну, це після очередного обстрілу, він прийняв такий вид. 120-та міна. Достатньо часто ми експозицію обновляємо. Найкраще про місце, в якому ми зараз знаходимося, може розповісти ось ця табличка. Це дійсно такий собі дім ветеранів війни. Володимир народився в Житомирі, живе на Сумщині, воює на Донеччині. Дивується, як мало ми знали про різні регіони до війни. В Пісках я ніколи не був, і до війни я в Донецькій області ніколи не був. Ні в Донецькій, ні в Луганській областях. І знаєте, це, мабуть, і проблема в тому, що ми не були. Каже, ніколи не думав, що стане отим самим ветераном, якого запрошують на шкільні уроки. Знаєте, це 1 вересня, рок миру був. Запрошувалися ветерани і казали, ніколи в житті не можна повторити війни, бо війна – то злочин, там убивають людей. Для своєї лекції про те, що було, каже, достатньо трьох слів. Війна – це злочин. З його побратимом Олександром ми спілкуємося на тлі килима на стіні спостережного пункту, сидячи на кимось покинутих табуретах. Працюють міномети 120-го калібру, 80-го калібру. Періодично, коли буває трохи інтенсивніше працюють, коли менше. Ну так, щоб тишина була, якийсь определений великий період, такого нету. Вони мало говорять про війну. Ігор розповідає, місцевий рекордсмен за кількістю дітей. Четверо. Серйозно? Да. Найстаршій доньці 11, найменшому лише рік. Уже говорить таке важливе для солдата слово. А він як каже, тато чи папа? Папа. В солдата Олексія у Пісках минає медовий місяць. Я тільки недавно женився, 2 сентября. Війна навчила, немає чого відкладати життя. Ми знаємо друг друга всього-навсього місяць. Фамілія у мене дуже гарна, сладка медова. На тріснутому екрані історія любові. І що, відразу сказала так? Можете послухати теж. Ну, давай. Вона розплакала? Ну, звісно. Але хай як хочеться додому. Вони потрібні тут, у розвалених, побитих, покинутих Пісках. З Донеччини Наталя Нагорна, Іван Головач та Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2.